Вітаю вас, возлюблені брати і сестри! У сьогоднішньому Євангелії Христос продовжує свою проповідь у Капернаумському домі. Фарисеї намагалися знеславити Христа серед народу, кажучи, що бісів він виганяє з силою диявольською. Натомість Христос являє приклад того, як належить і нам, і з вами, возлюблені брати і сестри, захищати себе від людської злоби. Разом із тим Спаситель наш Ісус Христос у цій проповіді прямо говорить про гріх, який не проститься людині ні у цьому віці, ні у майбутньому. Це хула на Святого Духа. Проте святі отці зауважують, що не самі лише слова, а стан нерозкаяності людської душі є найбільшим противленням Богу. А тому і в земному житті він наказується, і в майбутньому немає виправдання. Сказав Господь: ніхто, засвітивши свічку, не покриває її посудиною, або не ставить під ліжко, а ставить на підсвічнику, щоб ті, що входять, бачили світло. Бо нема нічого таємного, що не стало б явним, ні прихованого, що не стало б відомим і не відкрилося б. Отже, пильнуйте, як ви слухаєте, бо хто має, тому дасться, а хто не має, у того відбереться і те, що він думає мати. Прийшли до нього мати і брати його, і не могли доступитися до нього через народ, і дали знати йому: мати і брати твої стоять зовні, бажаючи бачити тебе. Він сказав їм у відповідь: мати моя і брати мої – це ті, що слухають Слово Боже і виконують його. Євангеліє від Луки. Фарисеї озброїлися проти найвиразнішого откровення Святого Духа, котрий явив себе у Христі вигнанням бісів. Ворожі заздрісники Господні настільки озлобилися, що явну дію Святого Духа приписували демону. Не проститься хула тому, що людина, в душі якої знайшов собі місце цей гріх гріхів, уже не здатна сприймати благодатну дію Бога. Людина не може покаятися. Це її стан такий же, як і демонів нерозкаяних, зауважує святитель Іоанн Златоуст. Чому так, запитаєте ви? Хіба всеосяжне милосердя Боже не прощає усього? Прощає і довготерпить. Та знайте, возлюблені брати і сестри, що хула на Святого Духа, тобто свідоме противлення Богу, а іноді і боротьба проти Нього, це нехтування спасінням. А тому неприйняття благодатних дарів Святого Духа – це непростимий гріх. Друга частина цього євангельського читання показує ставлення Ісуса Христа до Його Матері, Пресвятої Богородиці. Учора ми звернули увагу на те, що у Капернаум прийшли родичі Ісуса Христа. Його причиста матір і брати Господні намагалися проявити своє людське піклування про Нього. Їх добрий намір був викликаний бажанням допомогти Ісусові. Вони вважали, що Христос у небезпеці, адже вороги Його називали Господа несамовитим, біснуватим, і шукали вбити Його. Що відповів їм Христос? Якби Він покорився волі своїх родичів, то зашкодив би справі Божій, розмірковує святитель Філарет Дроздов. Якби він пішов із ними, то дочасно перервав би проповідь. А вороги його утвердилися б у своїх наклепах, вважаючи, що Христос потребує їхнього піклування. Отож він приніс у жертву свою любов до Пресвятої Матері, саму думку про неї і пам'ять, кажучи: «Хто є мати моя?» Він ніби так говорить: «Для чого ви благоволінням земної матері хочете відволікти мене від виконання волі Отця Небесного? Якщо ці двоє кличуть мене в різні сторони, я знаю і негайно покажу, куди і з якою рішучістю належить іти. Залишаю земне народження і спорідненість, ніби я забув його. Цілком віряю себе Небесному Отцю і справі Його, і царству Його». Звідси бачимо, що людське піклування, навіть сповнене добрих намірів, могло зашкодити Господу. А тому, коли навіть найближчі наші рідні люди намагаються залучити нас у справи,
які порушують мир совісті, суперечать істині та перешкоджають спасінню нашої безсмертної душі, згадайте, що Бог – наш Отець, Свята Церква – наша Матір, що з усіма святими ми маємо духовну спорідненість. А тому нехай ніщо земне не принизить таке високе достоїнство бути частиною прекрасного небесного сімейства. І тому за прикладом Христа нам краще обрати волю Божу, аніж прагнення людські. Благословенного дня вам, возлюблені брати і сестри!